Волинський обласний благодійний фонд «Дитяча місія Україна» вже понад 20 років докладає всіх зусиль, аби зробити щасливими якомога більшу кількість дітей. Тому організація взяла на себе зобов'язання опікуватись не лише соціально незахищеними дітьми, але й малозабезпеченими сім'ями, одинокими матерями, хворими старшого віку, тобто тими людьми, які створюють щасливе оточення для дитини. Кілька років тому ареал роботи місії ще більше розширився. Благодійний фонд розпочав роботу з закладами пенітенціарного типу. Відтоді десятки ув'язнених змінили свій спосіб життя і створили сім'ї, в яких виростають щасливі діти. З кожним роком за підтримки благодійників з країн Скандинавії дитяча місія робить все більше кроків назустріч дітям. Її незмінним супутником в цьому є церква Царство Боже міста Луцька. В приміщенні церкви постійно проводяться цікаві акції для дітей з соціально незахищених родин. Найдовше діє акція різдвяних подарунків. І я дуже сподіваюся, що Христос сьогодні народився і в ваших серцях, і в ваших душах. І дуже важливо, щоб це маленьке немовлятко Ісус зростало з вами. Щоб Ісус завжди залишався з вами. В важку хвилину чи хвилину радості завжди звертайтесь до Нього. Моліться, дорогі батьки, моліться за своїх дітей. І ви, дітки, моліться за батьків, благословляйте. Люди, які живуть дуже-дуже далеко від вас, в країнах Скандинавії, які вас не знають, не бачили, але це люди, які люблять Бога і хочуть цією Божою любов'ю поділитись з вами. І тому вони збирали кошти, збирали подарунки для того, щоб на Різдво ми могли вас запросити і поділитись цією Божою любов'ю, вручити ці подарунки. І це подарунок, ви знайдете там листівку, коли ми даруємо дарунок, це єдине, що свідчення того, що Ісус живий, що Він вас любить і що ви є дуже-дуже дорогоцінними. За підтримки дитячої місії «Україна» на території церкви «Царство Боже» кілька років поспіль відбуваються обіди для потребуючих. Слава тебе, хвала! Ми просимо також тебе, щоб ти, Боже, наповняв нас, Господь, укріпляв нас, Боже. Благодарим тебе за заботу твою о нас. Слава да буде тобі, Отцу і Сину, і Духу Святому. Амінь. Впродовж року служителі церкви відвідують хворих дітей в лікарнях та тубдиспансері. Ще 16 років тому благодійний фонд «Дитяча місія Україна» посприяв тому, щоб в селі Дубеччино Старовижівського району був збудований табір. Відтоді щороку в ньому відпочиває і оздоровлюється понад 1000 дітей. З них близько 300 – це діти з малозабезпечених сімей, з кризових родин, діти-сироти.
Мене звати Микола, фамілія Крикота. І сьогодні, пройшло 16 років, як табір почав працювати. Кожного року ми приймаємо більше тисячі діток з різних кризових сімей. Вони приїжджають з різних куточків Волині і за межами Волині. Діти люблять цей табір і їдуть сюди навіть більше, ніж ми можемо прийняти. Ну, ми не можемо всіх охватити дітей, але по мірі наших сил і можливостей ми надаємо благодійну допомогу разом із Людмилою Віталіївною. І це 16 років, рука в руку, ми разом йдемо, працюємо. Я фахівець соціальної роботи Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Понад 10 років, як ми співпрацюємо із місією Україна. Місія Україна нам дуже велику допомогу надає тим, що бере наших діток, які знаходяться на обліку у нашому центрі, із кризових сімей. Вони оздоровлюються у таборі Віфанія. Тут вони знаходять нових друзів, дуже гарне харчування. Лідери за ними дуже піклуються. Також вони дивляться за тим, щоб діти були у безпеці. Дуже гарні розважальні ігри. Діти належним чином доглянуті. І кожна дитина, яка відпочивала хоча б один раз у цьому таборі Віфанія, висловлює ще неодноразове бажання побувати тут знову і знову. 7 років поспіль в селі Дубечно проходять табори із церкви «Царство Боже». Щоразу в таборі відпочивають діти пільгових категорій. Dose is all it's gonna take. You find yourself moving in a brand new way. One little bit, that's all you'll need. And then before you know it, you'll be feeling so free. Look at your feet, they start moving. Look in your heart, it's got a groove in it. You can't help yourself when you let God's love come in. Coming, you're never alone. He wants to give you a peace and a hope. And when you feel it deep in your soul, look at your faith, they start moving. Look in your heart, it's got a groove in it. You can't help yourself when you let God's love come in. You're gonna wanna get up and dance. You're gonna wanna get up and dance. З 2012 року благодійний фонд «Дитяча місія Україна»
є постійним спонсором ще одного проєкту для дітей «Церкви Царства Боже». Виникнення проєкту пов'язане з чемпіонатом з футболу «Євро-2012». Тоді поблизу однієї з луцьких шкіл було створене спортивне містечко. В ньому близько 800 дітей 3 дні поспіль змагалися за першість у футболі, брали участь в естафетах і іграх, каталися на роликах, велосипедах, вчилися дизайну. Відтоді щомісяця всі бажаючі діти відвідують цікаві зустрічі під назвою «Фішка». Тут вони грають веселі ігри, змагаються в конкурсах, отримують чудові подарунки. Отже, міцного вам здоров'я, щастя, благополуччя і рясних-рясних благословінь. Ще однією важливою частиною роботи з дітьми є діяльність недільної школи. Тому щороку дитяча місія «Україна» надає матеріальну та фінансову підтримку для розвитку недільної школи при церкві «Царство Боже». Завдяки благодійному фонду діти отримують хороші подарунки. Для них проводяться свята іменинника і урочисті відкриття навчального року. Моя, читаю Біблію і молюсь, за тобою йду завжди. А що ж ви зібрали? Що ж то сьогодні за свято таке, діти? Відкриття! Відкриття чого? Недільної школи. Яка в нас недільна школа? Сама краще. Найкраща. Отже, сьогодні в нас у всіх велике свято, тому що відкривається сама найкраща недільна школа. Правда? Так. Раз відкриття і щось відкривається, це значить у нас сьогодні такий собі буде, як день народження. Як класно. А на день народження ми з вами як йдемо? Гарно. Гарно. Ну ви гарно оділися, ну подивіться один. А ви гарні, всі сьогодні гарні. А ми на день народження ще що отримуємо? Подарунки. Давайте ми розберемось. Раз відкривається недільна школа, хто то сьогодні іменинник? Я чи ви? Ви молодці, тому що ви входите в недільну школу. А раз ви сьогодні іменинники, то що вам по закону всім подарунки? Подарунки. Подарунки.
дивитися тим діткам, які хороші, слухняні і які люблять Бога. Ви любите Бога? Так! Да. Хороші ви? Так! Да. Слухняні? Так! Да. Молодці! Да. Значить, все сьогодні для вас. І дітки, які живуть дуже далеко від вас, але в яких Ісус живе в серці. Бачите, яка в нас землянка місія? Ісус в серці. О. Ці дітки збирали кошти для того, щоб купити вам подаруночки і накрити солодкий стіл. І наша місія в цьому році почала ще одну програму. Як ви думаєте, чому діти звідкись посилають нам подарунки, збирають кошти, а не навпаки, не ми? Бачите, бо наша країна ще не в такому гарному економічному становищі, щоб ми могли іншим допомагати. На жаль, ми ще самі потребуємо допомоги. Але це все треба міняти, правда? Так. І ось коли ми говорили, яка ж причина того, що Україна розвивається трошечки повільніше і так, скажімо, по це заді, всі прийшли до висновку, що шкодить розвитку нашої країни таке погане явище, як корупція. Ви чули таке слово корупція? Так. Чули. Що, це щось хороше чи погане? Погане. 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 Тому що корупція – це псування. Псування. І хоча вона може на деякий час полегшити життя людей, вона в цілому країну руйнує. І щоб пояснити вам, що таке корупція, наші вчителі недільної школи і молодь підготували вам прекрасну сценку. Хочете подивитися? Так! Тоді давайте всі гарно їм поаплодуємо. Пошкодуй мене, лисичко. Поверни хатину швидше. Я ж не маю більш де жити. Та не можна ж так робити. А вина йому? Це вже хатка не твоя. Її власник тепер я. Чим же зможеш довести, що її збудував ти? А як хочеш тут пожити, мусиш мені заплатити. Чи ти бачив хоч де в лісі безкоштовно хоч би листя? Бас! Чому ти дитинчатку плачеш? Засмій мої мене не бачиш. Може хто тебе образив? Я віддячий розразу. Покусаю всі боки. Лас! І вижену навіки. Якщо мені сліз налити, як не маю її дожити. Зла лисиця обхитрила, в моїй хатці поселилась. А щоб знову у ній жити, мушу я ще й заплатити. Бо хабарниці лисі гроші тільки принеси. Я її підступно знаю. Хабарем тут не злякаєш. Я хитрущою лисицю темно зажену в'язницю. Пішли вони разом до хатки. Собака як загавкає. Ану, хитрої лисице, з хатки швидше заберися. Куди хоч, туди іди, бо зазнаєш ти біди. Я як скочу і як стрибну, твою ще всю роздеру. Хто з нас буде бідувати, треба ще мене спитати. Хто це з нас? У темну ніч у старий курник заліз. Хто покрав чужих курей? Повідомте! Зайчику, чому ти плачеш? Чи страшне щось побачив? А чи в лісі заблудив? Чи, можливо, щось згубив? Як же мені стримить сльози, коли сильний не поможе? Зла підступна лисиця вигнала мене з світлиці. Поселилась в моїй хатці, і тепер її прогнати не спроможні ні собаки, ні ведмідь, ніхто завзяти. Всі її лише бояться. Платять, хто корми, хто м'ясом. І кому що говорити? Ніде в світі правді жити. Я тобі допоможу. Правда, я тобі скажу. Бо на кожен злий учинок є ще інша, Божа сила. Є закони не земні. Совість в кожній є душі. Де цій совісті тут бути? Я не можу це збагнути. Навіть сторожів собак не знайти її ніяк. Навіть старий ган-ведмедь проміняв її на мед. Ні, кажу тобі ще раз. Справедливість є у нас. Щоб хабар перемагати, треба чудо слово знати. Йдемо, я тебе навчу, як перемогти біду. Що ж, послухай, я раду, яку ти дасиш пораду.
Ось прийшли вони до хатинки, півник як закукурікає. Ку-ку-ку-ку-ку-ку! Правду я в руках несу! Той закон, який найбільший, зачитаю тобі з книги. Будьте милістю багаті, правді ви служіть завзято, бо лиш той багатим буде, справедливість хто здобуде. Той, хто буде працювати наполегливо і завзято за усі свої труди, не зазнає вік біди. А якщо про це не дбаєш, покарання ти зазнаєш. Ой, Когутку, не сердися, ти на мене подивися. Чи ж багачкою я стала, я ж нічого і не брала. Ну а те, що заєць втік, хто йому поможе? Вік від людей він всіх тікає, бо законів вже не знає. Зараз же виходь із хати, бо як я почну гукати люду доброго з хатинок, як і шубу з тебе вчинять. Ку-ку-ку-ку-ку-ку, я злодюгу тут ловлю! Лисичка злякалася, та як вискочить, як дремне. Зайчик дуже здивувався і від щастя розридався. Я такого ще не побачив. Я не чув, щоб так було. Думав, якщо не заплатиш, не набудеш вік добро. Півник лише засміявся на такі слова і сказав зайчику. Це не міг такого чути, ти не міг ніде ніколи. А зараз все може бути, бо я покоління нове. Бачи знак цей на мені, некорумповане покоління. Скажу ні я подарункам, вимаганням хабаря. Бо усе це зла корупція, яка мучить трударя. Разом з друзями завзято, які люблять правду честь, проголосимо територію без корупції в цей день. Здивувався зайчик таким словам, але поклонився півникові золотому гребінцю і сказав. За науку щиро дяка. Тепер добре буду знати, що на злочин і наживу в світі совість є правдива. Хочу з вами разом йти, вчитись нового життя, щоби чесність принести в світ, де була лиш брехня. Всі разом проголошують. Ми не корумповане покоління! Ми побудуємо територію вільну від корупції! А де ти сьогодні, друже? Ти до наших лав прийди. Ми всі діти України дружно скажемо. Корупції ні! Корупції ні! Корупції ні! Дитяча місія «Україна» проводить величезну роботу з дітьми, тому що інвестуючи в наших дітей, ми інвестуємо в майбутнє нашої країни. І, звичайно, надаючи допомогу на лікування важкохворих дітей, на лікування дітей з потребуючих родин, проводячи оздоровлення дітей у співпраці з церквами в прекрасному таборі Дубечно, та також допомагаючи в оздоровленні дітей пришкільних та християнських таборів. Дуже прекрасно, що ми можемо проводити різні міроприємства з дітьми. Ми можемо їм презентувати новий міжнародний рух «Некорумповане покоління», що сьогодні і відбулось в церкві «Царство Боже». В церкві Царство Боже сьогодні свято, свято дітей, тому що відкривається новий сезон роботи недільної школи. І подивіться на ці щасливі, задоволені обличчя дітей. Вони люблять свою недільну школу, вони пізнають багато нового. І частинкою цього нового була презентація проєкту «Некорумповане покоління». І ви чули всі гасла, які сказали діти – корупції ні. І ми дуже сподіваємось, що інвестуючи в наших дітей, показуючи їм і навчаючи їх правильного життя, християнського, життя з Богом в серці, ми зможемо змінити і нашу країну, тому що діти – це наше майбутнє. Навчання в надійній школі має неабияку користь для дітей. Вона є цінною для життя наших дітей, вона закладає правильні основи в наших дітях, вона дає правильних друзів, вона дає справжні цінності життєві, вона дає любов, дає дружбу, дає доброту, щирість і знання Слова Божого. Недільна школа допомагає дітей скерувати в правильному руслі, оскільки зараз через телебачення, через засоби масової інформації дуже багато переходить до дітей різного зла, неправильної інформації, неправильних типів поведінки. І завдяки недільній школі діти стають на правильний шлях і починають
правильно поводитися як з батьками, так і з людьми, так і з Богом. Ми молоде подружжя, і власних дітей в нас ще немає, але ми мріємо про них. Ми молилися про них і вже чекаємо того часу, коли вони в нас будуть. І ми знаємо вже зараз, що дітей дуже важливо навчати з самого малку правильного ставлення до інших людей, правильного ставлення до Бога, навчати Божих заповідей, молитися разом з ними і вкладати в них все своє серце. Тому ми дуже тішимося, що в церкві Царство Боже вже є недільна школа, вона настільки повноцінна, що дітям так весело, що веселіше, мабуть, ніж вдома інколи. Вони тут граються, веселяться, їх добре кормлять. Коли приходить літо, вони обов'язково їдуть в дитячий табір і там повноцінних 7 днів проводять настільки, що і ще більше переконуються в тому, що з Богом жити класно і треба бути саме таким, яким написано в Біблії, і саме таким, яких вчать їхні батьки, і будемо ми вчити, коли в нас будуть наші діти. Впродовж 2012-2013 років благодійний фонд реалізовує проєкт «Некорумповане покоління». З ціллю запобігти поширенню корупції на території України, найменшим дітям показують інсценізовану казку про лисичку-хабарницю, а зі старшими проводять цікаві інтерактивні бесіди. Сьогодні ми приїхали в санаторій «Дачний». Наша місія є частим гостем в цьому санаторії. Ми щомісяця оплачуємо допомогу на харчування дітей, привозимо іграшки, медматеріали, постіль, засоби гігієни, привозимо подарки дітям, робимо все, щоб зробити їх життя трошки кращим, трошки щасливішим. Місія дуже допомагає нашому санаторію, підтримує нас, батьків, утримує наших дітей. Дуже багато допомагає в плані харчування, краще набагато харчування. Ну і дітям завжди приємно отримувати такі гарні подарунки, вони завжди задоволені. Сьогодні ми приїхали до наших давніх друзів в Рожищенський притулок для того, щоб зустрітись з дітьми, привітати їх з Днем захисту дітей і сказати їм: «Бог вас любить». І, звичайно, ми приїхали не з порожніми руками, ми привезли багато подарунків, ми будемо мати чудові зустрічі з дітьми, ми презентуємо їм міжнародний рух «Некорумповане покоління», але саме основне і все, заради чого ми робимо, це для того, щоб змінити життя дітей на краще, щоб подарувати їм життя разом з Богом, життя з надією в майбутньому. Мене звати Діма, я з міста Луцька. Я дякую місії за чудові подарунки. Хто хоче такого костюма, як промадувача? Люда, я з мальовничого села Квасівщина, Горохівщині. Я дуже дякую скандинавській місії за подарунки. Я дуже рада, що вони приїхали до нас в такий чудовий день і що нас привітали. Дорогі діти, до Різдва наша місія проводить конкурс малюнка. Ми запрошуємо всіх дітей від 5 до 15 років робити малюнки і приносити їх в офіс церкви за адресою місто Луцьк, вулиця Конякіна, 39А. 5 найкращих робіт, їх автори будуть нагороджені безкоштовними поїздками в табір Дубечно влітку 2014 року. Отже, запрошуємо всіх вас прийняти участь в конкурсі різдвяного малюнка.